Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Десятирічного Платона Корженка, якого розшукували чи не все місто, таки викрили. Поліція Миколаївщини отримала підтвердження цього факту. Встановлюється особа зловмисника, який міг бути причетним до скоєння злочинних дій відносно хлопчика. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Вчора зранку Платона знайшли миколаївські десантники у лісосмузі біля залізничних колій. Він був у шоковому стані, але без пошкоджень. Про це офіційно заявили медики. В той же час у слідчих виникла підстава вважати, що підлітка було викрадено невстановленою особою. Тому кримінальне провадження перекваліфікували на частину 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Санкція – обмеження волі на строк до 5 років. Нині очікують результати судово-медичної експертизи. На сході України ситуація залишається неспокійною. Протягом минулої доби зафіксовано 53 обстріли вздовж усієї лінії розмежування. Російсько-окупаційні війська Авдіївку накрили з градів, поранено одного бійця Збройних сил України та одного мирного жителя. Про це звітують у Міноборони. Найбільше порушень режиму тиші було на Приазов'ї. Вчора ввечері, випустивши 20 смертоносних снарядів, противник двічі обстріляв наші позиції в районі Широкіного зі 120-мм мінометів. З настанням сутінок ворожі обстріли невисокої інтенсивності із застосуванням гранатометів та стрілецької зброї зафіксовані поблизу Талаківки, Гнутового, Новотроїцького та Водяного. З західних околиць тимчасово окупованого Донецька банформування відкривали вогонь з 82-мм мінометів по наших оборонних укріпленнях на підступах до Мар'їнки та Красногорівки. Найскладніша ситуація залишається в районі Донецької агломерації. На війні потрібно зберігати віру, тож українські захисники чи не в кожному селі будують релігійні споруди. Таким чином вони зближуються з місцевим населенням, несуть добро і духовність. У нас не було місця, де б особовий склад міг усамітнитися і побути наодинці з собою. До нас приєдналися декілька військовослужбовців, подекуди це було декілька десятків чоловік, було десь чоловік 15. І кожним з допомогою кожного військовослужбовця ми побудували цю капличку. Каплички звели таким чином, що в разі артобстрілів їх можна використовувати як схованки, адже матеріали використані ті, з яких зроблені бліндажі, окопні лінії та оборонні споруди. Пам'ятний знак засновнику сільськогосподарської вищої освіти Михайлу Ліванову було відкрито біля головного корпусу Миколаївського національного аграрного університету. На урочистій церемонії побувала і наша група. Біла тканина поки приховує пам'ятну дошку. Все готове до церемонії відкриття. На неї, до речі, приїхали шановані гості. Багато слів звучало про перспективи аграрної науки. Адже Михайло Ліванов ще у 18 столітті, зібравши досвід українських тваринників, фактично створив базу для підготовки аграріїв. Дійсно, Михайло Ліванов в 1790 році був основним засновником школи землеробства. І ця школа була в селі Богоявлінське, це сьогоднішній район Миколаєва. І хотілося б одне сказати, що на сьогодні наш університет продовжує ті пропозиції дослідження. Те, що пам'ятна дошка Михайлу Ліванову таки буде відкрита на території університету, не тільки данина історії. Це означає, що в нас міцний фундамент. Ми розуміємо, на чому ми стоїмо. Це великий урок для сьогоднішніх студентів. Це нам нагадування про те, що ми маємо зробити ще більше. Той рівень, який на сьогодні демонструє Національний аграрний університет міста Миколаєва, він багато вартує. І безумовно, що такого високого рівня освітянського, наукового, практичного, інтелектуального, інноваційного неможливо було б досягти, якби не пам'ятати своїх витоків. І саме якісна освіта відкриє випускникам аграрного університету багато можливостей. Від вас залежить, як ми будемо виглядати на світовому рівні. Від вас залежить, що буде наша продукція конкурентно спроможною. І від вас залежить все те, чим нас буде зустрічати Європа.
Отже, стрічку перерізано, урочисту дошку засновнику Південної аграрної школи Михайлу Ліванову відкрито. Після вшанування пам'яті вченого викладачі, студенти та гості вишу зібрались в актовому залі. Там в рамках наукової конференції «Історія і сучасність аграрної науки» було підписано меморандум про співпрацю між науковими організаціями та сільгоспідприємствами Миколаївщини та Херсонщини. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Замість конференцій та майстер-класів – монопольна гра «Леді Кеш». Миколаївський клуб директорів відкриває секрети свого успіху та розповідає про свої мрії. На даний момент основна мета клубу директорів полягає в підвищенні конкурентоспроможності миколаївських підприємців завдяки кооперації та безперервному самодосконаленню. Та сьогодні вони вирішили підійти до цього в новий спосіб. Члени клубу грали у «Леді Кеш». Така гра дозволяє поглянути підприємцям та бізнесменам на розвиток свого бізнесу під новим кутом. Вся життя гра, і як можна більше тренує свої навики в грі, ми все більше обретаємо практичних вещей для реализации их в жизни и в бизнесе в том числе. Это инструмент, который помогает людям достать свои ресурсы, использовать их на благо себе и на благо окружающих. Это встреча со своими возможностями, это встреча со своей новой жизнью, со свежим ветром своей жизни, с денежным потоком. Гра має декілька етапів. Спочатку слід із заплющеними очима вибрати професію, а надалі просуваєшся кар'єрними сходинками. Оксана Кравченко вже організовувала таку гру з різними підприємцями, офісними працівниками та вчителями. Сьогодні вона вирішила допомогти членам клубу директорів по-новому поглянути на свою діяльність та проблеми, що їх турбують. Это женская версия всемирно известной игры Cash Flow Роберта Кийосаки. Это игра о финансах. Она позволяет прокачать финансовый интеллект. Она помогает выстроить какие-то эффективные переговоры, помочь в коммуникациях. То есть может понять, а как ко мне могут приходить деньги. Она может быть полезна как для женщин, так и для мужчин, так и для коллективов. На думку Оксани, така гра повинна зачепити підприємців, адже ті ситуації, з якими вони стикатимуться у грі, часто зустрічаються в реальному житті. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Як скерувати дитину, аби вона шукала в інтернеті тільки корисну інформацію? На це питання та багато інших шукали відповіді співробітники дитячих бібліотек на семінарі. Він відбувся в рамках програми «Від медіаграмотності до медіакультури». Програма ініційована Миколаївським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Вже рік успішно реалізується в навчальних закладах. Проте тепер до проєкту вирішили долучити і співробітників дитячих бібліотек з усієї області. Адже в умовах сучасного світу майже у кожному книгосховищі є комп'ютер. І не один. На жаль, за останнім часом в інтернеті різна інформація, дуже багато корисної інформації, але є багато інформації, яка заважає в житті. Ми всі знаємо про ці групи, які організовуються, які навіть доводять наших дітей до смерті. Ми також про це будемо говорити сьогодні. Тож сині кити, тихі діми і таке інше. І бібліотеки саме працюють над тим, щоб діти брали в інтернеті корисну інформацію. Будемо вибудовувати стратегію співпраці між загальноосвітніми навчальними закладами і бібліотечними закладами в ім'я формування медіакомпетентності наших учнів, читачів. Бібліотекарі зауважують, впровадження програми «Від медіаграмотності до медіакультури» є доцільним. Адже були прецеденти, коли діти використовували інтернет-мережу далеко не з метою навчання. Ми своїх користувачів ловили за тим, коли вони граються у ігри, які не відповідають за віком. І, звичайно, те, про що не хочеться говорити. Цей семінар був здебільшого знайомчий і не останній, наголошують організатори. А після успішної реалізації програми у Миколаївській області в планах авторів впровадити її на всеукраїнському рівні. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На території Мар'ївського лісового урочища відбулося урочиста церемонія закриття обласних зборів змагань для школярів у Миколаївської області. Захід організований силами дитячого громадського руху «Школа безпеки». За програмою змагань команди учасники мали випробувати свої сили проведення аварійно-рятувальних робіт у зоні пожежі. В ході соревновання діти демонстрували свої навики проведення спасательних робіт на воді,
оказание первой медицинской помощи, ориентирование на местности, проведение спасательных работ на высоте и притушение пожара. Окрім цього, для дітей організували культурну програму, рухливі ігри та музичні номери. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. Після того, як всі естафети та конкурси лишились позаду, настав час підвести підсумки та оголосити результати змагань і назвати найкращу команду юних рятувальників. По підведенню того, первое место заняла команда Витовского района, второе место – команда города Вознесенска и третье место – команда Центрального района. На переможців чекали грамоти і цінні подарунки від головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся фінал першого етапу проєкту «Студгейм спортивний». Учасники – студенти та члени громадських організацій міста. Як змагались команди, бачила наша знімальна група. Проєкт «Студгейм» складається з трьох тематичних етапів – спортивний, інтелектуальний та соціальний. На першому організатори підготували для команд вправи з кросфіту. Напередодні з молоддю займались досвідчені спортсмени. Рамиль пригласив мене на ту неділю на дане мероприятие, щоб провести тренировку для ребят. Я, к сожалению, смог попасть только на одну тренировку, потому что на следующий день я уезжал на соревнования на Кубок мира. Только сегодня приехал и вот решил сразу зайти, посмотреть, как тут ребята будут выступать, поболеть. Участь у проекті взяли 35 студентів. Вони об'єдналися у 7 команд. Конечно, были сложности, так как в университете в основном у нас неподвижно, мы сидим на парах, и тут неожиданно нам говорят, надо двигаться, надо брыгать, бегать. Не быстро мы вернулись, как сказать, в спортивную форму. Студенти виконували різноманітні вправи на витримку та моторику. Організатори проєкту «Студгейм» зазначають, саме такі заходи і виявляють потенціал миколаївської молоді. Цель «Студгеймс» – це проявити потенціал нашої молоді і показати всьому місту, да і країні, на що способна миколаївська молоді. Попереду на учасників чекає другий етап – інтелектуальний. Зі студентами будуть займатися досвідчені викладачі з ораторського мистецтва. Команди готуватимуть до дебатів. Наталя Приходько, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.